Убрать. Какой просили? Ты проезжаешь на велосипеде, но говоришь, тачку бы убрали бы. На. Я попросил. Не уберем нас. Что тебе на каску поломать? Бля, драндулет. Ух ты, блин. Де задні, ну? Чи бачиш яку? Заїжджаєш на вікно. Де чотирьох. Я попросив за вот это? Ви будете відвечати. Ти себе розстрікала, ти не знаєш, ти не ви твій велосипед, на... Що ти? Що ти? Куда ти? Що ти? Куда ти? Чо ти куди?